пані та панове. Поруч кулінарна майстриня, шефиня, переможниця 6-го сезону проєкту «Майстер-шеф». Асмік Гаспарян. Добрий день, Асмік. Дуже рада вас бачити в Дніпрі. Культура готовить, вона у мене з дитинства виложилась як-то по жилкам. Но большую роль играла бабушка. Вона мене научила готовить в тому плані, що принеси это, вот нарежь вот так. Ні, неправильно нарезала, поміняй угол з ножа, добавь то. Я їй приносила ложечкой, давала попробувати. Вона добавь хмелі-сунель, добавь ще куркуми. І вот так потихоньку я начала готовить её мысли воплощать своими руками в кастрюлечке. Мы едим и жареную картошечку, и картофельное пюрешечку. Яичница вообще с беконом отлично. Сегодня буду дуже смачно в эфире, я вже відчуваю. Аж слинки потекли. Субота, 9 вересня, 11 година, 9 канал.